Вітаю. На каналі ТВ5 підсумковий випуск новин у студії Альона Матвієва. Сьогодні ми розкажемо про таке. Газова труба іскрить, комунальники не вірять. Хто і коли допомагатиме в налагодженні побутових умов? Світлий шлях до творчості. У Заводському районі Запоріжжя поліпшують умови для дітей. Переможна хода у вищій лізі. Баскетболісти козачки КПУ зіграли з Дніпровською з дюшор номер 5. Ноу-хау в галузі ремонту доріг. В Україні новим пришвидшеним методом латають ями. Ледь не задавило. Нещасний випадок стався в селі Нове Мелітопольського району. Постраждав 58-річний охоронець складу однієї з приватних фірм. Під час обходу території чоловік побачив, що одна з бетонних плит, з яких складається огорожа, похилилася. Він спробував її поправити, втім панель впала йому на ноги. Нашим співробітникам за допомогою пневматичної подушки вдалося вивільнити постраждалого та передати його лікарям швидкої допомоги. Його життю нічого не загрожує. Запорізькі школи закрили на карантин. Причиною став високий ступінь захворюваності на ГРВІ та грип. Спочатку провинили роботу ті школи, в яких на лікарняному знаходились 30% учнів. Але за останній тиждень ситуація різко погіршилась. Кількість хворих запоріжців зросла з 4 до 7,5 тисяч, 70% з яких – діти. Як наслідок, місцеві посадовці прийняли рішення закрити школи на карантин. Захворюваність на грип та ГРВІ станом на минулий тиждень не перевищувала епідпоріг на 7%. Але зважаючи на такий різкий підйом, велику кількість шкіл закритих у зв'язку з підйомом захворюваності, було прийнято рішення вжити карантинні заходи вже з завтрашнього дня. Карантин почнеться з 7 лютого і буде тривати до особливого розпорядження. У цей час будуть закриті також позашкільні заклади. Це робиться для того, щоб зменшити контакт захворівших, перервати цей епідемічний ланцюжок з метою запобігти подальшому поширенню захворювання на ГРВІ та грип і в повному обсязі здійснити ті протиепідемічні заходи, які передбачені законодавством і галузевими наказами. Мешканці одного з будинків міста звернулися до нашої редакції. Проблема виникла з газовою трубою. В одній з квартир з невідомих причин вона почала іскрити. Люди нарікають на погану покрівлю, ремонт якої поки що призупинився. Впевнені, цьому явищу може сприяти сирість. А що з цього приводу думають комунальники, розкаже Євгенія Лі. Це п'ятиповерхівка по вулиці Василя Сергієнка. Ольга разом із родиною проживає тут вже не один рік. Розповідає, минулого тижня в їх квартирі почала іскрити газова труба. Тоді відразу зателефонували до аварійної служби. 6 вечора я позвонила газову службу, заметила, що у нас гудіт, іскрит зверху газова труба, іскри прямо йдуть. От, газовщики приїхали, правда, спустя майже 3 часа. Ну, вони перекрили газ нам. От, визвали електрика, службу аварійну 1580. От, это вони приїхали, полчаса там посмотрели, позвонили в домофон і сказали, що потерпіть до утра. Чоловік Ольги Олександр навіть встиг зняти відео на мобільний телефон. Сейчас засечем, сколько оно полыхает. Это что, ужас какой-то? Это кошмар. Та це був не останній день, коли в квартирі родини Коваленко палала газова труба. Але цю проблему так ніхто і не вирішив. В понедельник я обратно делаю заявку, у меня ее неправильно поняли или приняли. Никто не верит, что газовая труба может искрить. И вот они целый день, я звоню, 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 потому что сколько ж можно ждать? Это ж опасность для жизни, они нас оставили с маленьким ребенком. Ольга розповідає, місяць тому в їх будинку почали ремонтувати покрівлю, але роботи ще не завершились. Та мешканці вважають, що саме сирість спричинила виникнення такої проблеми. Скорее всего, из-за чего начала искрить, то что кровля, крыша была открыта, они нам начали делать ее 5 января. Открыли крышу, шел снег же, дождь, это все начало течь. Хотя мы на 4 этаже, у нас тоже капало, я подставляла мисочки. И может быть из-за того, что стена шла, где-то замыкание, у нас начало вот это искрить и труба эта. Представники підрядної організації розповідають, проблема була в проводці в одній із квартир на першому поверсі. Після її усунення газова труба іскрити перестане. Тоді у будинку відновлять і газопостачання. В первой квартире самодельно провели проводку.
Она касалась корпуса газовой трубы и пробивала, прошивала. Вот это и получилось от сырости. Вся причина. Сейчас убирают, ребят отключают, устраняют. Євгенія Лідгар, Копитов, ТВ5. Сучасне освітлення. У будинку юнацької та дитячої творчості Заводського району встановили енергозберігаючі світильники. Раніше у закладі про це могли лише мріяти. Реалізувати свій проєкт будинку творчості вдалося завдяки конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто» комбінату «Запоріжсталь». Детальніше розкаже Юлія Пасько. Будинок юнацької та дитячої творчості Заводського району відвідують більше тисячі дітей. Тут близько 20 гуртків різного напряму. Раніше однією з найбільших проблем було погане внутрішнє освітлення, а ззовні воно взагалі було відсутнє. У нас завжди були проблеми з освітленням в учрежденні, у нас були сильні перепади освітлення. І так як ми займаємося во второй половині дня, діти приходять к нам після уроку, після основного навчання, то ми, звісно, займалися в такому полу. При очень плохом освещении. И очень важно, когда территория освещается, когда детям видно, куда идти, когда видно, где заканчивается территория, чтобы ее и охранять, и усмотреть. Вирішити цю проблему вдалося завдяки участі у проєкті соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». Будинок творчості виграв грант майже 50 тисяч гривень. За ці кошти закупили енергозберігаючі лампочки. Їх встановили у навчальних аудиторіях та коридорах. Придбали нові прожектори для концертного залу. Було дуже темно, погано займатися. Сейчас намного світлее, конечно, лучше. Окрім цього, на фасаді будівлі було встановлено 10 енергозберігаючих світильників, які повністю освітлюють територію біля закладу. Дуже приємно, що жителі Запоріжжя щороку підвищують свою участь у розвитку міста. І яскравим тому прикладу є конкурс комбінату «Запоріжсталь. Ми – це місто». Освітлення це дає користь не лише вихованцям цього закладу, але й жителям навколишніх будинків. Адже встановивши освітлення, вирішується питання не лише комфорту, а й безпеки. Юлія Пасько, Сергій Чалий, ТВ5. Мелітопольські діти-сироти отримали ключі від власних квартир. За роки незалежності України сформувалася величезна черга на отримання житла. І от нарешті у 2017 році вперше з держбюджету були виділені кошти на придбання квартир для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ця програма буде продовжуватись. Запевнив під час робочого візиту до Мелітополя уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. В цьому році в Україні виділено вже в 2 рази більше грошей на цю програму. І, до речі, з'явиться нова форма влаштування, така як малий груповий будинок. На придбання житла для 12 сиріт у Мелітополі з держбюджету виділили 7 мільйонів гривень. У однокімнатних квартирах з автономним опалюванням є сантехніка, газові плити та необхідний мінімум меблів. Загалом, каже очільник регіону, на програму забезпечення житлом дітей, позбавлених батьківського піклування, з обласного та бюджетів міст і районів спрямовано більше 2 мільйонів гривень. Путівка в житті состоїть із навчання і предоставлення квадратних метрів жилплощаді. Правильно? А далі вже діти самі зорієнтуються, як в цьому великому океані життя плити, куди направляти свій корабль. Потрібна допомога. Про страшний діагноз 14-літнього Микити Задорожнього батьки дізналися у кінці минулого року. Незадовго до цього серйозні проблеми із здоров'ям були у молодшого брата. Коштів на лікування старшого у батьків не залишилося. Рідні хлопчика дуже сподіваються на допомогу небайдужих людей. В сім'ї Задорожніх двоє дітей. Проблеми зі здоров'ям у молодшого Богдана розпочалися, коли йому було півроку. Дитині поставили рідкісний діагноз – системний мастоцитоз. З часом його стан поліпшився, але з'явилися проблеми у старшого, 14-річного Микити. В якийсь день він просто мені почав: «Мамо, посмотри, там який рельєф, все». Я потрогала одну сторону, потрогала другу і обнаружила, що в одній стороні мишці на одну більше, ніж в другій. Вот что-то такое есть. Так как они все были твердые, ну, естественно,
Мене це дуже сильно насторожило. При обстеженні лікарі також виявили в лівій руці Микити новоутворення. Хлопці вже провели перший курс хіміотерапії. Для операції по видаленню пухлини необхідно провести ще 3 курси. Микита мріє про єдине – одужати. Я вірю, якби, що все буде добре, що я буду здоров, що всі мої мечти воплотяться в реальність. І допоможіть, будь ласка, якщо вам не складно. Коштів на дорогу операцію у цієї сім'ї немає. Батько хлопчиків нещодавно поїхав на заробітки в Польщу. Але це проблеми не вирішує. Тим часом брати підтримують один одного. Якщо він був здоровий, ніколи не болів. Ксенія, мати Микити та Богдана, понад усе вірить в одужання старшого сина та сподівається на допомогу небайдужих людей. Щоб всі допомогли, чим можна, совєтом, яким-то фондом допомоги, я не знаю, морально, матеріально, допомогти, щоб мій синок виздоровів і ми все-таки змогли преодолеть і этот недуг в нашій сім'ї. Раз з младшим все произошло хорошо, то і ми будемо вірити, що і со старшим теж все закінчиться хорошо. Якщо ви можете допомогти Микиті Задорожньому впоратись з важкою недугою, телефонуйте його мамі Ксенії Задорожній за номером телефону, який бачите на екрані. Ольга Васильєва, Галина Знаменська, Едгар Копитов, ТВ5. Нові інтерактивні комплекси, виставка в очікуванні весни. І не тільки про це. Ми розкажемо далі. Буде цікаво. Художня майстерня в Арт-Ель. Роботи, які ще ніхто не бачив. Історія свята. У Міжнародний день бармена наші журналісти дізнавалися тонкощі цієї професії. Всеукраїнський турнір. В Запоріжжі визначали кращих з кіокушин карате. Результат буде помітний згодом. Винахідливі робітники вигадали, як швидше ремонтувати дороги. 12 на 6. По 2 інтерактивних комплекси отримали 6 опорних шкіл з різних районів Запорізької області. Сертифікати на нове обладнання представникам навчальних закладів передали сьогодні у облдержадміністрації. Педагоги впевнені, така техніка зробить процес навчання більш цікавим для учнів та вплине на якість освіти. У мене є досвід використання інтерактивної дошки. Я знаю, наскільки це краще, цікавіше дітям, наскільки це акцентує увагу на деяких моментах. Ми хочемо зробити таким чином, щоб це було доступні і мультимедійний цей комплекс для всіх предметів. Ми планували трішечки за напрямками їх розділити, ну, взагалі за графіком, щоб і початкові класи могли туди попасти, і старші класи на любий предмет. Роботи тривають. Продовжується монтаж пам'ятника чорнобильцям. За словами підрядників, вже виконано 60% робіт. Сьогодні тут встановлюють шар, що символізує атом. Його діаметр приблизно 2 метри, а важить майже 300 кілограмів. Попереду ще шліфувальні роботи. Вже незабаром цей елемент меморіалу засяє різними кольорами. На него будет предусмотрена декоративная подсветка. Подсветка тоже уже приобретена. И после монтажа, после установки плит, облицовки, сразу же будем приступать к подсветке. Подсветка будет динамическая, будет, ну, переливаться, цвета будут переливаться, как портал, так и шар, который сейчас устанавливается. На встановлення пам'ятника ліквідатором аварії на ЧАЕС із бюджету міста виділено 12 мільйонів гривень. Із них 6 вже освоєно. До меморіалу підведена електрика. Всі роботи йдуть за планом. Якщо погода не підведе, роботи будуть завершені до 31 березня. В принципі, нам залишилось не так багато робіт. Нам залишилась облицовка портала, замощення вокруг нього, після того, як ми закінчимо цю роботу. Ну, в принципі, і благоустройство. Художня майстерня чекає на запоріжців. У галереї «Арт-Ель» відкрилася традиційна виставка членів об'єднання художників «Колорит». Учасники представили предмети декоративно-прикладного мистецтва. Більшість із них запоріжці побачать вперше. Колоритна виставка від майстрів колориту. У стінах галереї «Арт-Ель» члени творчого об'єднання вже втретє презентують результати своєї роботи. Це твори декоративно-прикладного мистецтва на будь-який смак. Цього року експозиція виявилася напрочуд багатою.
В этом году у нас выставляется 14 мастеров. Здесь вы можете увидеть вышивку лентами, плетение коклюшками. По дереву мастера вырезают и иконы, и красивые портреты. Кроме этого, есть картины из кожи. Разнообразие великолепное. Поэтому кто придет на выставку, обязательно что-то увидит свое, душевное, близкое ему. Мистецтво майстрів має глибинні зв'язки з історичним минулим, що передаються з покоління в покоління. На виставці представлені і традиційна українська вишивка, і вироби гончарного мистецтва. Вперше у художній майстерні бере участь Лариса Страхова. Її картини – це свого роду колаж, для створення якого жінка використовує шкіру, каміння та шнури. Я люблю очень камень агат. У меня практически во всех картинах агат. Он олицетворяет чистоту, и практически вот я по технике знаю, что он подпитывает все энергетические чакры. Кожа очень податливый материал, очень с ним приятно работать. Она, ну, там разная структура кожи, но кожа ложится так, как я еще, когда я начинаю делать картину, я еще до конца не продумываю весь сюжет, он дорисовывается уже в процессе работы. У такій техніці в Запоріжжі працюють одиниці. Так само складно знайти майстрів, які плетуть мереживо на коклюшках. Цим витонченим мистецтвом вже 20 років займається Тетяна Горунович. Эту технику привез с Европы еще Петр I. Он выкупил несколько мастериц, и вот оно прижилось здесь. В первую очередь в России, а сейчас это очень распространено в Европе. Спрос на это кружево. Оно очень трудоемкое. На палочке наматываются ниточки, и перебирая вот эти палочки-коклюшки, получаются очень красивые узоры. Я делаю все. И шляпки, и воротнички, и без рукавки, и накидки, и пелерины, все. Смотря какой сколок, то есть смотря какой рисунок. Поринути в атмосферу художньої майстерні запоріжці зможуть до 2 березня. Марія Маракеліан, Олександр Гоц, ТВ5. Свято німецької культури, солодощі та подарунки до свята закоханих. В Запорізькій обласній бібліотеці відкрилася незвичайна виставка. На творчі роботи майстрині надихнули мрії про весну. На німецько-українській експозиції побувала і Тетяна Кучеренко. Художня виставка «В очікуванні весни» відкрилася за підтримки Запорізького міського товариства німців «Відродження». Експозиція знаходиться у Центрі національних культур обласної бібліотеки. Пані Марина представляє своє захоплення. Состоит мое хобби из вышивки, которой я занимаюсь, можно сказать, с детства. И буквально последнее время я увлеклась выпечкой пряников. Все зависит от того, какое настроение и какому событию присвячивалась ця картина. Один з традиційних символів німецьких свят – імбирні та медові пряники. Лебкухен, а саме так вони називаються у Німеччині, є обов'язковим символом і свята закоханих. Однак свій творчий шлях майстриня почала з вишивки картин бісером. Будучи еще маленьким ребенком, мы с мамой пошли в гости к одной очень пожилой даме, которая долгое время проживала в Германии и привезла вышивку неоконченную на черной ткани. Для меня тогда, как для ребенка, это было впервые увиденное, что вышивка на черном фоне. И она не была закончена, так как уже зрением пожилая женщина не владела тем, которая позволяет четко вывести картину. Я ее доработала и довышивала. Не менш популярными на выставке были тільдові вироби. Наприклад, ось цей котик. Такі ляльки зазвичай добре виглядають в оселях у якості сувенірів або ж стають стильним елементом декору. Тільда – це така проста кукла, скажімо так, да? Тобто, зроблена вручную з підсобних матеріалів, якби із ізначально. Ну, а потім ти вже розвиваєш мисль, якби у них прості лекала, прості ткані, ну, а те вже, якби, чоловік підбирає те, що йому для душі. То, що йому більше подобається. Ірина розповідає, у її колекції є багато подушок та іграшок, прикрашених у техніці стрічкових візерунків. Це техніка вишивки лентами. Чому лентами? Тому що вони красиві, атласні, яркі, і цвіти виходять як живі. Тобто можна приблизити до натуральному якомусь виду. Весенні, радісні кукли, які от ярмарка, скоро масляниця. Тобто от нам хотілося щось таке ж ближе к весні. Виставка «В очікуванні весни» триватиме до кінця лютого. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Міжнародний день бармена. Сьогодні у всьому світі зазвичай проводять різноманітні тематичні конкурси, розіграші, змагання барменів тощо.
Історія цього свята не менш цікава. Хто такий бармен? Про особливості професії розповість Євгенія Лі. Олександр працює барменом вже більше 10 років. З дитинства це була його мрія. Спочатку влаштувався на круїзний лайнер. Саме там його помітили та запросили працювати в США. Там хлопець прожив 5 років. Працював барменом у закладах Майами та Нью-Йорка. Поїхав, устроївся працювати на кораблях. Стал там барменом, и вот с тех пор уже прошло 12-15 лет. Я работаю барменом. Был барменом, старшим барменом, помощником барменеджером, бар-менеджером. У меня так получилось, скажем так. Объездил 24-25 стран. Так что мне, говорится, профессия помогла в этом. Олександр розповідає, бармен в якоїсь мірі має бути ще й психологом. Людина з такою професією в першу чергу повинна вміти вислухати, співчувати і навіть давати поради. Це і сводник, і психолог, і лечащий врач, лучший друг, не знаю, плечо, куди можна поплакатися. На моїй судьбі є три пари, які я, скажімо так, свел і був навіть на одній свадьбі. Для мене бар – це щось вже таке близьке, родне. Я вже не знаю, не розумію себе без бара, скажем так. Для мене бар – це щось вже таке лічне. Бармен – професія не з легких, адже робочий день не завжди обмежується 8 годинами. Рекорд у мене був, якщо я не помиляюся, це був під Новий рік. Даже не на Новый год. В Америке Рождество начинается с 24 на 5 декабря. И для них это более такой, скажем, больше праздник, чем Новый год. Поэтому мы работали с 25-го, с ночи 24-го до 1-го числа. И я, может быть, поспал в эти дни, ну, в общей сложности часов 10-12. Міжнародний день бармена щорічно відзначається у багатьох країнах 6 лютого. Дата була обрана не випадково. Саме в цей день католицькою церквою також вшановується пам'ять святого Аманда. Він вважається покровителем виноробів, рестораторів, пивоварів і, звичайно, барменів. Невід'ємною частиною професії бармена й досі залишається вміння дивувати і створювати щось нове. Олександр також намагається у цьому постійно розвиватися. Бар – це як мода, вона змінюється, течіння, там все, що-то новеньке знаходиться. Ми почали, наприклад, запустили свої барні, нові крафтові настойки, я зараз повністю перерабатываю, делаю своє щось. Вот, пытаюсь чем-то удивить людей, которые уже и так, наверное, все можно, чем можно было удивили. В Україні відзначати Міжнародний день бармена почали у 2008 році. 6 лютого у розважальних закладах проводяться різноманітні тематичні конкурси, змагання барменів у профмайстерності, розіграші для відвідувачів тощо. Іноді навіть можна почути цікаві історії створення різних напоїв. Євгенія Лі, Іван Дем'яненко, ТВ5. У Запорізькому цирку стартувала нова шоу-програма під назвою «У світі циркових тварин». Прем'єрний показ пройшов із повним аншлагом. У виступі взяли участь артисти з різних куточків країни. Головним постановником програми став київський режисер Олег Капустін. Він вперше співпрацює з Запорізьким цирком. Ми представляємо на суд зрителя красивих, ухожених, хорошо работающих, веселых и интересных животных. Это и медведи, это и собачки, это и птицы, это и прекрасный конь. У нас есть в программе испанец на коне, да, так что я думаю, будет очень интересно. Ну, кроме всего этого, конечно, так как меня пригласили, да, я пытался сделать красивое оформление этому. Тут великолепный балет в цирке. Очень хороший оркестр, вы тоже об этом прекрасно знаете. Поэтому на самом деле работать было несложно. Мы это сделали быстро, качественно. У новій програмі представлено 6 номерів з тваринами. Стільки, кажуть, у Запорізькому цирку ще не було ні в жодній програмі. Наша цель – давать зрителю полноценное, целостное представление. Он не пришел смотреть на отдельно выбранный номер, который в программе. Он пришел смотреть на всю программу. Поэтому мы подходим к этому для того, чтобы это было шоу, полностью цирковое представление, а не просто отдельные номера. Здесь и воздушный полет, который захватывает дыхание. Здесь имеют место и клоуны, имеют место акробаты на роликах, имеют место акробатическая пара, спортивно-акробатическая, которая представлена в современном стиле.
Циркові тварини на арені демонструють глядачам свої вміння та характер. Кінь танцює, мавпочки балансують, собаки грають різноманітні ролі, немов актори. Найулюбленішими артистами для багатьох глядачів стали ці непосидючі коти. І дорослі, і діти кажуть, отримали позитивні враження. Очень понравилось, как бы не часто бываем. Все молодцы, и акробаты, и клоуны, и животные. Коты очень такие интересные, смешные, и клоуны. Было очень весело, животные классно выступали. И вообще такие трюки. Тоже очень интересно, все красиво, животные. Животные просто вообще супер, особенно котики. Да, котики. У світі циркових тварин – це всеукраїнська програма, яка стартувала саме з нашого міста. Побачити її у Запорізькому цирку можна до кінця лютого. Ноу-хау від винахідливих робітників. Це, звісно, не зовсім європейські технології, але теж нічого. Ямковий ремонт траси Київ-Чоп за найновішою технологією. Із КАМАЗа попереду скидають асфальт, а бус позаду просто проїжджає над ямкою і утрамбовує асфальт в ямі, навіть не зупиняючись. Автор даного відеоролика запевняє, що це прекрасно і пропонує дорожникам впровадити цей швидкісний метод ямкового ремонту по всій Україні. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Залишайтеся з ТВ5.